Літній ранок. Марко Вовчок. Боже, як гарно буває літнього ранку, коли сходить сонце. Луки виблискують росяними краплинами, наче дорогими самоцвітами. Пташки, що ховались на ніч десь по очеретах, випурхують із своїх схованок. Легенькою пеленою здіймається туман над рікою, а гори під яскравим сонячним промінням вкриваються позолотою й блиском. Від світла й тепла життєдайного сонця розливаються чудові пахощі трав і квіток. Усе навкруги прокидається від сну, набирає жвавості.